На календарі 28 жовтня, середа. Сонце зійшло о 6 годині 27 хвилин, захід о 16 годині 44 хвилини. Місяць у Тельці, йде 17-та місячна доба. За народним календарем 28 жовтня вшановується пам'ять преподобного Єфимія Нового – Солунського. Наші пращури помітили, з якого числа у жовтні піде сніг, з того числа весна відкриється у квітні. А ось якою буде погода 28 жовтня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру, 28 жовтня 2015 року у Миколаєві та області буде ясна сонячна погода, без опадів. Вітер північно-західний 2-4 метри за секунду, атмосферний тиск 769 мм ртутного стовпчику, вологість повітря 44%. В Миколаєві вночі температурний стовпчик коливатиметься в таких межах – плюс 4, плюс 7, а в день – плюс 8, плюс 11. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі температурні показники коливатимуться в таких межах – плюс 2, плюс 6, а в день – плюс 10, плюс 12. Це був прогноз погоди, а далі наш астрологічний гороскоп. Овни. У цей насичений подіями день можливі і радості, і неприємності, але позитивних моментів буде явно більше. У цей час ви отримуєте можливість змінити образ дій на більш сміливий і відкритий. Вам представляється доступ до більш різноманітних, часто яскравим і творчим шляхам самореалізації. Зростає ваш інтерес до розширення кругозору, навчання і подорожам. Тельці. Контакти з найближчим оточенням в цей день складатимуться зовні гармонійно, але в них не виключене приховане напруження. Можливо, зіграє свою роль різниця психологічних установок, наявність професійних чи матеріальних претензій, зміна чужих інтересів. Не покладайтесь виключно на симпатію і розташування інших людей. Не забувайте вчасно виконувати свої обов'язки і обіцянки. Близнюки. Не турбуйтеся про поточні справи, навіть якщо вони розвиваються не зовсім гладко і безперешкодно. Матеріальні, професійні і домашні проблеми швидко отримують розв'язку. Неприємності будуть компенсовані позитивними тенденціями, збитки будуть більш-менш вдало відшкодовані. Раки. У цей день посилюється ваша емоційність і проникливість. Найбільший успіх ви будете мати в любовних справах – вихованні дітей, рекламної діяльності, а також у будь-якій роботі творчого характеру, наприклад, у сфері літературної, сценічної, музичної або художньої творчості. Леви. Свої таємні страхи, невдоволення, ревнощі та інші малоприємні емоції ви можете заганяти вглиб з боязні виявити перед сторонніми свої вразливі місця. Можливо, в цьому є свій резон, але не варто ховати свої справжні почуття від найближчих людей, особливо якщо ви маєте намір і далі жити з ними однією сім'єю під одним дахом. Діви. У домашній сфері ймовірні різкі зміни або передумови для них, можливі поїздки у фінансових та сімейних справах, переговори з родичами. Вас можуть почати переслідувати побоювання, пов'язані з майбутнім, наприклад, з перспективами дружби або долею родини. Не виключено, що в основі цих страхів лежатимуть серйозні причини, у тому числі матеріального плану. Ваші почуття будуть не безпідставні, але у вас з'явиться дуже багато можливостей усунути перешкоди. Терези. Не найпростіший день. Підвищується ймовірність ускладнень в професійній сфері, в домашніх справах. Обставини зажадають від вас відповідальності, серйозності, стриманості, уміння володіти емоціями. У той же час у вас обов'язково з'явиться віддушина, що дозволить послабити напругу, отримати інформаційну, матеріальну або емоційну підтримку від інших людей. Скорпіони. Ви можете впевнено відкрити нову сторінку свого життя. Ваші вчинки починають рідше визначатися емоціями і набагато частіше ідеологічною переконаністю, зростанням апетитів, пристрастю до знань або авантюр. В цілому цей день несе вам сприятливі тенденції, можливе отримання приємної звістки. Стрільці. Сьогодні зірки рекомендують уникати фінансових авантюр, потуранням своїм потаємним бажанням і чужим емоціям. В цілому віддайте перевагу більш сміливій і відкритій манері дій. Козероги. Ваш друг, партнер, клієнт або близький родич буде готовий до переговорів і в цілому буде відрізнятися комунікабельністю. Однак, за іронією долі, він може проявити вражаючу глухоту саме до ваших планів, потреб і доводам.
У діловому партнерстві не варто розраховувати на повне розуміння, але шанс досягти проміжної домовленості все ж таки існує. Водолії. Змінюються умови та обставини вашої роботи. Якщо ви хочете добитися кар'єрного росту та професійної затребуваності, вам пора змінити тактику, чому ви будете швидше за все раді. Ваші однодумці стають більш активними, що також вам на руку. У спілкуванні з начальством, конкурентами, колегами по роботі можна розраховувати на часткове розуміння. Риби. У цю добу активізується ваш творчий потенціал. Спробуйте використовувати цю обставину не тільки в сфері приватного життя, але й у професійній області. Можливо, у вас не все вийде відразу, але в перспективі ви можете сподіватися на істотну зміну свого нинішнього статусу. Тримайте себе в руках, так як зайва емоційність може піти на шкоду вашій кар'єрі. Це був астрологічний гороскоп. Вдалого дня, на все добре!